завжди приходить, а після, як то кажуть. Довбойобка. Що зробиш? Трошки не вся. О, хоч не дві. Джмелі гудуть. Джмелі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а блядь, аматорі вечерять, ждуть. Да? Здається, так було. Всім привіт. Привіт. Зразу Шевченка згадала. Отож, я ще щось і вчила в школі, так що хто звідки? А ви звідки? Розкажіть нам спочатку. О, ти така сама. Отож. Я на днях знайшла, була Ліни Костенко, дуже гарний вірш. Київ. Ну, ми недалеко від Києва. Я недалеко від Києва. Такий вітер піднявся. Починаю двері хитати, а в мене на дверях стоїть зафіксований телефон. Бо в мене немає ще тримача для телефону, блядь. Я ніяк його не куплю. О, про Бучу Ірпінь. О, якщо ми зараз почнемо говорити про Бучу Ірпінь, мене починає бомбить. Якщо мене почне бомбить, то це жопа. Ні, не землячка, я трошки далі, я в двох годинах. А, про Бучу Ірпінь, це дуже сильний вірш. Ні, не землячка, трошки не землячка, бо я трошки відношусь до Полтавської області. Але все ж я між Полтавою і між Києвом знаходжусь в рівних годинах. Збираємо кошти на тримач для телефону. Можемо і так. Але я в машині не часто веду стріми. Тому пізніше якось. Якось пізніше. Я, до речі, говорила, що я теж хочу, ну, теж хочу машину, мені потрібна вона. Говорила, що якщо я коли навушники купляла. Арчі, привіт. Я казала, що коли я купляла навушники, перед тим, як купити собі навушники, я купила собі чехол для них, замовила на Аліекспресі. Ну, типу, знаєте, візуалізація. Візуалізую, що вони в мене вже є, і я купляю до них чехол до кейсу. Сука. Що ви думаєте, я приїхала і купила. Навізуалізувала. Ти точно українка. Ти ще не доїхала, я обратно вже. Я вже вдома. Ну, типу, я сижу під під'їздом в машині. На вікні будеш в будинку тримати. Блін, це на вікно треба його ж клеїти. На що треба? У мене вдома стоїть цей кільцева лампа з тримачем для телефону. Якщо мені дуже потрібно буде, я так його зроблю. А я взагалі люблю не так робити. Підпишусь, буду рада бачити у друзях. Після стріму я продивлюсь. Тю, я думала, будеш робити до ночі. Та на що воно мені треба? Воно на присосці. Отож, воно на присосці. Це ж потім відмиває вікно від тої присоски. Не люблю я таке. Ті присоски ваші. Ой, дякую за трояндочку. От. У мене вже голова гаряча. Я оце сижу на сонці, у мене вже волосся все гаряче і голова гаряча. Але тут так зручно поставила собі, зафіксувала. І воно так тримає добре. Але коли хитається дверка машини від вітру, то мені стає стрьомно. Я вже готова ловити його. Я вже майже навіть допила свій нон-стоп. Бо я виїхала в місто. І розумію, що після кави мене так розморило. Я випила кавуську. Мене розморило, дай Боже. Мені так захотілося спати. Прям максимально. Арчі, спасіба. Ти що? 19.00 ефір сьогодні, привіт. Хто ти такий і чого я маю до тебе на ефір прийти? Дуже цікаво стало. Who are you? Не забувайте украдене, самі солодкі. Все, що спижене з оцих сундучків і подарене мені, то саме солодке. Чого не гуляєш, така погода? Так я гуляю, я спеціально не пішла додому, залишилась в машині, щоб провести стрім. Додому піду, заряжу телефон, а потім подруга позвонить. І можливо, я піду гуляти сьогодні ввечері. Треба трошки находити денну норму, бо в мене взагалі немає нічого хитрого. Так, ну а що мені робити? Дома сидіти? Там не сонячна сторона.
Підскажіть, як доїхати в Івано-Франковськ. На російській мові ми взагалі не розповідаємо, як куди доїхати. Не бачу підтвердження, що ви українець. Збираємо кошти на зарядне до прикурювача в машину. Це Станіславська, Люденецька. Арчі, спасибо, саме солоденьке, спежені трояндочки. Знаєте, типу, ти йшов із клумби з грядки в когось у бабусі спиздив троянди. Ну, так само воно виходить, як спиздити з сундучка монетки і подарить. Я сестрині з Луганської, мені переселенці з Маріуполя. Блять, ну волонтери є, шукайте волонтерів. Я вам відповідаю в тіктокі, нічого такого не буду говорити, ніякої інформації давати, що до цього також не буду. Воно не потрібне взагалі. Зараз я вам розкажу, як доїхати до Івано-Франківська, а потім що? А потім там будуть орки сидіти. Бабушка, дідушка, 75 років, хотять к сину. Я розумію, так, ну є волонтери. Якщо ви знаєте волонтерів, то, будь ласочка, або ж пошукайте волонтерів. Вони вам розкажуть, можливо, навіть будуть ті люди, які допоможуть доїхати туди. Ісмаїл. Hello. Hello. Привіт від Азав. Азав. Привіт. Так розумію, то Азов. Привітик. Я підписався. Підписався? Ну, підписався на тебе. Жесть. Ні, територія окупована. І що мені робити? Блядь, ви мене чуєте, що я вам кажу? Якщо ви змогли зайти в TikTok, ви можете спокійно знайти волонтерів, які допоможуть з цим питанням. Ви ж знайшли якусь можливість вийти в TikTok? Знайшли. І що ви думаєте, що ви не зможете знайти волонтерів? Ні, нічого. Є волонтери в Івано-Франківську. Пошукайте волонтерів Івано-Франківська, вони допоможуть. Там, якщо там син, то попросіть сина. Нічого не розумію. Це коровка і сідна. Коровка. Ось вона. Коровка тримає в руках. I love you. Ти откуда? Я з України. Ані не вивозять відсюди. Я тобі сказала не за те, що вивозять, а за те, що допоможуть знайти рішення. Рішення. Костюм без коментарів. Це не костюм. Це віддільно у мене така футболка, і до неї шорти є. І віддільно лосіни, і до лосінів є ще кафтинка. Тобто це все окремо, але скомбіновано в одне. Тут костюм. Це роздільний костюм. Це костюм з шортами, це костюм з кофтою. Але воно одного кольору, тому воно все проканало за один костюм. Якщо що. Якщо що, ієрогліфи не розумію. Франківська. Я не з Франківська, тому я й обманчива. Ну, блін, воно підійшло одне до одного. Я така думаю, якщо я буду замовляти щось, то треба в одній кольоровій гамі.